Незаконний улов на 14 мільйонів гривень. Червонокнижні краби, камбала, атерина, барабуля, бички і креветки – усе це потрапило в сітки двох жителів Одещини. Затримали їх у районі курорту Катранка прикордонники разом із рибінспекцією. Улови, браконьєрські снасті, вилучили, порушників передали до поліції. За незаконний рибний промисел їм загрожує до 3 років в'язниці.